Працювати із правовою базою є помітно простіше, ніж з українським законодавством. У цьому тепер переконані майбутні українські юристи, яким презентували загальноєвропейську інформаційну систему користування правовими документами. Йдеться про мережеві ресурси із нормативними документами та судовими прецедентами, що містять посилання на діючі правові норми. Ці ресурси підтримуються органами влади і державними установами ЄС. Користування ними є безкоштовним. Презентація відбулася у рамках другої сесії школи європейської студій. Наступна травнева сесія буде присвячена політико-економічним питанням. Право ЄС, воно закріплено в якихось писаних джерелах, так? І ці джерела, вони зібрані в бази даних законодавства. Їх там близько десятка. Якщо в когось буде практична потреба користуватись правом ЄС, я думаю, це буде корисно після того, як угода про асоціацію набуде чинності, то люди зможуть безпосередньо намагатися зрозуміти, як там влаштовано, що там написано. Саме ці посилання, лінки для нас будуть дуже, як для правників, важливі, корисні. Буду ділитися зі своїми товаришами, співкурсниками, бо нам дуже часто приходиться обробляти безліч інформації. Сидимо, навчаємось до 3-ї години ночі, тому це дуже спростить нам життя.